Є і деякі такі порушення, які носять і ознаки кримінального характеру. Якщо взяти конкретно, що зараз відбувається, то ми маємо вже факти винесення бюлетнів, вже маємо навіть факти і затримання, вже проведені обшуки вдома даного громадянина. Також ми маємо факти фотографування бюлетнів в кабінці, це також заборонено законом, це порушує таємницю голосування. Це також вноситься в єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Тому поки що є ще декілька, скажімо так, повідомлень, які швидше за все будуть внесені в ЄРДР. Поки що перевіряємо. В загальному кількість звернень на 12-ту годину – це 83.